Історична будівля з кам'яної кладки у береговій, під якою облаштували надійне бомбосховище. У разі небезпеки тут поміститься близько 300 людей. Ми розчистили, попідмітали, повиносили зайве сміття, провели воду, тобто вдарили скважину, відновили світло, електроенергію. Вже частково позаносили стільці, столи. Тепер будемо заносити питну воду і харчі, щоб на всяк випадок знаходились тут, як це передбачають інструкції. І сподіваємося, що нам не знадобиться користуватися цим бомбосховищем. Розміщене воно на території колишнього навчального закладу. Втім, донедавна вся територія у кілька гектарів була в чагарниках. Наразі небайдужі берегівчани її розчистили. Таким чином, в одному місці створили пункт видачі гуманітарної допомоги, відкрили доступ до бомбосховища та ще розмістили добровільне формування територіальної громади «Відсіч». До нього увійшли чоловіки міста Берегова, які зуміли організувати весь процес. Нас направили до пана Василя Васильовича Вовкуновича, він як військовий став нам на допомозі, передав свої навики, сформував оце от добровільне формування. У нас вже навіть є посвідчення, які буквально на днях прибули з міста Київ. Отже, всі по запису, всі знають свою роботу і всі працюють. Тут чоловіки займаються охороною територіальної громади, а також доставляють гуманітарні вантажі до пункту прийому. Надалі жінки їх сортують та видають потребуючим. Організовують також культурно-просвітницькі заходи, а у випадку загрози готові захищати рідне місто від наступу ворога.